Інформація щодо закриття в Хуському Драгові єдиного відділення банку, яка ширилася інтернетом, виявилася достовірною. Її підтвердили як місцеві жителі, так і офіційно в сільській раді. Ми дуже незадоволені, навіть громада села Драгово, що дійсно одне відділення на Драгово і воно закривається. Були районне керівництво, приносили відношення. Ну, ми не згідні, ми написали і в обласне керівництво, що ми не згідні про закриття даного відділення Ощадбанку. Люди обурені, адже для 7 тисяч населення це створить значні незручності. Їх не тільки позбавлять права отримувати на місцях пенсію чи зарплатню, та оплачувати комуналку, а ще й додадуть зайвих витрат, тому що за цими послугами треба буде звертатися або в сусіднє село, або до районного центру, відстань до якого 30 кілометрів. Закривати не треба, а як ще люди обслуговувати будуть? Як пенсіонери з такими дорогими цінами будуть ходити, получати? То закривати не треба. Людям треба удобство якісь робити, не що закривати. Ні, немає витки. Тепер можливості дуже мало у кого є їздити. Ціни дорогі, автобуси дорогі, а що то і пенсії. Голова села каже, що про закриття ощадної каси повідомили близько 3 тижнів тому, а оскільки громада з цим була не згідна, то зібрали й підписи. Крім того, на засіданні виконкому сільської ради прийняли відповідне рішення. А чого хочуть закрити? З якої причини? Таке велике село, як Драгово, скоротити, то такого не може бути. Місцеві додають, що роботою банку, як і роботою працівників тутешнього відділення задоволені, однак його закриття – велика проблема і не лише для клієнтів, а й для людей, які тут працюють, як відомо, на селі з роботою не просто, особливо для молоді. Власне, поки сюжет готувався до виходу в ефір, стало відомо, що відділення Ощадного банку Драгові закривати вже передумали. Розголос проблеми вже дав позитивний результат.